Значить, не бачу. Друга, не чую. Третя, мушу. Я думаю, стати лікар, і так, як всі лікарі були. От в селах були. Що треба сказати, що дуже мені везло. Дуже везло. Я завжди мав вірних, щирих друзів. Я себе тримав, ще й рік попросив, тоді дружина. А потім якось і студентики взагалі стало таке. 54 роки прожили разом, мирно. Пам'ятаю один раз, що було на пожитках, ми з жінкою вийшли отак за місто прогулятись. І навіть не знали, що ми зайшли на кладовище. Там велика така поляна гарний, вигляд на море звідти є. Я дивлюся, там маса кісток. Є такі собаки, називаються шакали. Вони вночі розгрібають то, об'їдають м'ясо і все. Закон у них такий, що якщо людина помирає, до заходу сонця він має бути похоронений. Що ні жінки, ні діти на кладовище не йдуть, а несуть такі ноші, що і півсидячи. Я чергував на Матейка, приймальний покій, забігає кагебіст. Хто дежурний врач? Я кажу, я немедленно со мною. А я дивлюся в вікно. Там воронок стоїть. Вона засуджена на смерть. А мені, як у неї, ну, як це сталося? Що сталося? Та каже, їй хтось передав іголку. Вона грудь підняла до гори і до стола. Так. Без пульса. Зіниці піврозширені, але ще реагують. То я страшно переживав. Бо в коридорі стояла, то жінка була засуджена на смерть, на кару смерті. А я нагадав хвилин. Я вже хотів піти в клініку. Клініку. Такого. Вона сказала, скільки років попрацювати, то більше нічого не заходить.